Доброго дня всім учасникам на сьогоднішньому майстер-класі! Бажаю вам творчого натхнення, сонячного настрою та активної співпраці. А наш урок сьогодні незвичайний, він присвячений українському фольклору. Є у нашого народу безцінний дар – це пісня. В ній є все – і любов, і кохання, і віра в майбуття, і страждання. Українська пісня, хто не був зачарований нею? Хто не пригадує, як своє чисте і прозоре дитинство, як ніжну і неповторну юність? Вона є як намистинка, розкидана від однієї намистинки до іншої по всій країні. Отже, я запрошую вас у чудову подорож з українським фольклором. Але для цього я попрошу вас об'єднатися в три групи. У вас на столі є квіти. Попрошу їх взяти, вашу улюблену квіточку, і підійти до тієї квітки, яка розцвітла тим самим кольором. А тепер увага! Давайте пограємо з вами у гру «Відгадай мелодії». Я пропоную вам послухати фразу мелодію, а ви повинні відгадати, що ж це за пісня. Це і українська народна пісня «Там під Львівським замком». «Там під Львівським замком». Добре, слухаємо далі. Прошу. «Стрілецька пісня, гельби, стрільці, січові». Дякую. Добре. Нам відомо, це пісня «Ішов відважний гайовий». Дякую за відповіді. А скажіть, будь ласка, що ж об'єднує всі ці пісні? Прошу. Відвага у боротьбі за рідний край, любов до батьківщини. Так, може ще хтось продовжить, прошу. Я чую в цих піснях надію на краще майбутнє нашого краю. Дякую, дуже гарна відповідь. Прошу. Я думаю, що їх об'єднує так само лірична тема. Розумієте, лірична тема січового стрілецтва. Так, правильно. А до якого жанру відносяться? Прошу. Я вважаю, що всі ці пісні належать до жанру стрілецьких пісень. Стрілецьких пісень, звичайно. Але всі ці пісні об'єднує якраз український фольклор. Бо український фольклор – це і є саме життя. Так визначив основоположник класичної музики Микола Лисенко. Як ви вважаєте, про що розповідається в цих піснях? Прошу. В цих піснях розповідається про мужніх захисників, молодих хлопців, які в будь-яку хвилину готові були залишити рідну домівку, батьків, коханих дівчат і йти захищати рідну землю. Так, звичайно. Але подумайте, скажіть, як же таких людей ми називаємо одним словом? В українській мові є дуже прекрасне слово, чудове слово, яким ми можемо назвати. Прошу. Цих людей ми називаємо патріотами. Так, це і патріоти нашої землі. Отже, що таке, хто такі патріоти? Прошу. Патріоти – це люди, які люблять свою землю всім серцем своїм, всією душею своєю, і навіть готові заради неї віддати своє життя. Правильно. Отже, патріоти – це люди, які люблять, звичайно, свій рідний край. А пригадайте з історії, яких ви знаєте патріотів-героїв, які захищали нашу землю? Прошу. У минулому нашу землю захищали Шухевич і Бандера, а також захищали нашу батьківщину і наш односельчанин перегінець, депутат Володимир Володимирович, меморіальна дошка якого знаходиться біля музею. Дякую, дуже гарна відповідь. А чи знаєте ви героїв-патріотів сьогоднішнього дня, які захищали якраз незалежність України? Прошу. Сергій Нігаян. Сергій Нігаян, так, звичайно. Ще хтось? Мене по національності. Так. Прошу. З Івано-Франківська, Роман Гурик, наш земляк. Наш земляк Роман Гурик. Саме таким якраз людям сьогодні буде присвячена наша робота творча в групах. І ми будемо продовжувати роботу над піснею «Маєва нічка». А серед наших також краянів, серед наших земляків також були люди, які захищали нашу незалежність на Майдані. В зоні АТО, може хтось знає такі імена, які залишаться в нашому серці вже, напевно, назавжди? Хто знає такі імена? Прошу.
Це уродженці Івано-Франківщини, а саме Рожнятівщини Микола Михайлишин та Олег Лисевич, які віддали своє життя за волю України. Так, дуже дякую за відповідь. Отже, я запрошую всіх до роботи. Перед тим, як ми приступимо до нашої роботи в групах, я пропоную вам послухати пісню у виконанні моїх учнів, ансамблю маленьких бойків та заслуженої артистки України Марти Шпак, моєї сестри. Коли ви будете слухати цю пісню, ваше завдання – виконати її у власній інтерпретації. Отже, перша група буде вокальний ансамбль. Ваше завдання – виконати цю пісню акапелла. Друга група повинна виконати цю пісню як вокально-інструментальний ансамбль, але в сучасному виконанні. Ну і третя група в стилі прикадійської терції. Отже, увага на екран. Так, отже, ви прослухали, і зараз ми розпочинаємо нашу роботу в групах. На завдання вам дається 5 хвилин. Отже, завершуємо роботу, і я запрошую до презентації першу групу.
Завдання для нашої групи – це було виконати пісню акапельно. Отже, ви уважно слухаєте і подумайте, які роздуми навіює на вас ця пісня. Маємо нічка, леготом дише, дзвонить саду соловейко. Пісня кохання до слуха дише, ой, люлі моє серденько. Пісня кохання до слуха дише, ой, люлі моє серденько. Ой, люлі, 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 свій за такий ваш чудовий виступ. Але хотілося б вам сказати, щоб ви не забували про ланцюгове дихання. Обов'язково слідкували за динамікою цієї пісні. А тепер, що ви уявили, коли слухали цю пісню? Прошу. Я, наприклад, уявила січові могили січовим стрільцям. Згадала січових стрільців, пам'ять яких ми вшановуємо на такі величні свята, як Покрови і День Незалежності. Дякую за таку чудову відповідь. Прошу. У мене перед очима у цей час була мати, яка ніжно дуже любить свою дитину і колише її як своє найцінніше, як свій великий скарб. Дякую, дуже оригінальна, чудова відповідь. А вам дякую за ваш виступ і прошу сідати. А я запрошую до презентації другу групу. Завдання нашої групи було наступне – створити імпровізацію пісні «Моя Варнічка» з використанням сучасних стилів музики. Ми в своїй імпровізації використали елементи репу. Отже, ми слухаємо другу групу і роздумуємо над тим, до чого закликає нас ця пісня. Моє Варнічка леготом дише, дзвонить саду соловейко. Пісня кохання до сну повише, ой, люлі моє серденько. Пісня кохання до сну повише, ой, люлі моє серденько. Ой, люлі, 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 спи серце моє, спи до сну повише. Дарували від батька до сина десь у садок, як білопіс. Мої предки були щасливими ворогам, навіть славу і зліз. Хай не славою Богданцею, ми присягаєм наша пля. Наші предки вважали землею, їм належалася земля. Дуже гарний ваш виступ. Я дуже вам дякую, але я би хотіла, щоб ви не забували, звертали увагу на дикцію, на артикуляцію і завжди пам'ятали, як ми виконуємо оцей реп. Дякую. До яких роздумів вас закликала ця пісня?
Прошу. До руху вперед, до боротьбу за краще майбутнє. Так, дякую. Отже, прошу сідати. Я запрошую до виступу третю групу. Завданням нашої групи було виконати цю пісню в стилі пікардійської терції. І ми вирішили виконати її із солістом. Ви уважно слухаєте і визначаєте головну ідею цієї пісні. Моє водичко, вигодовіше, будить золотом соловейку. Пісня кохання, то смоколише, той юрі моє серденько. Пісня кохання, то смоколише, той юрі моє серденько. Той юрі, юрі, дякую, гарний виступ. А тепер подумайте, я би пропонувала вам у цій інтерпретації пісні, щоб ви слідкували за дикцією, за активністю виконання і за одночасністю виконання. А ще обов'язково слідкувати, тому що у вас є соліст, щоб ви його не переспівали. А ви всі слухали уважно цю інтерпретацію пісні і повинні були визначити головну ідею цієї пісні. Прошу. Я вважаю, що головною ідеєю цієї пісні є незнищенність українського народу. І ми переконалися і переконуємося, що завжди знайдуться люди, які в будь-яку хвилину готові захистити рідну землю. Дякую за відповідь. Зараз я би хотіла, щоб ми об'єдналися всі три групи в одну групу і заспівали цю пісню під музичний супровід. Отже, прошу всіх до об'єднання. Отже, я зараз попрошу вас врахувати всі мої зауваження і виконати цю пісню наспівно, мелодійно, лірично, артистично, з динамічними відтінками і, звичайно, на ланцюговому диханні. Підсумок нашої колективної роботи. Кожна група повинна продовжити речення. Перша група продовжить «Я зрозумів», друга група «Я дізнався» і третя група «Мені сподобалось». Отже, прошу, готуємося. Отже, завершуємо. Групи готові. Перша група «Я зрозумів». Я зрозуміла, що українська пісня єднає нас в одну
думку і гуртує нас у справжню українську родину, справжню українську громаду, яка співає одним голосом і на одному тоні. Дякую за таку чудову відповідь. Друга група повинна продовжити «Я дізнався». Я дізналася, що таку колискову стрілецьку пісню можна виконати навіть з елементами сучасних стилів репу, в стилі пікардійської терції і акапелі. Дякую, непогана відповідь. Третя група. Мені сподобалось. Мені сподобалося ця праця, над якою ми працювали, і власне подання, наскільки легко і просто, доступно можна навчитися за кілька хвилин інтерпретувати одну пісню, але у різних її виявах. Дуже гарна відповідь. Дякую за відповіді. О, любі діти України, благословення Боже вам речу за те, що смутний час руїни. Ви пісню несете, а в ній і Бога, і любов. Я всім дякую за увагу, за ваше творче натхнення, за вашу працю. А на завершення пропоную вам взяти ці квіти, які у вас є в вазах, і піти на могилу до січових стрільців, щоб віддати їм шану і честь.